поддержания в техническом состоянии. Для підтримки в технічному стані і виплати зарплати необхідно фінансувати підприємство в достатній кількості. Буде це соцзахисту, або ми будемо ходити з простягнутою рукою і просити виплати. Зараз єдиний найпростіший доступний спосіб – підвищити зарплату, яку ви повинні були підвищити ще з липня. Але не підвищили, тому що немає грошей. За півріччя ми отримали з департаменту соцзахисту 43 мільйони. На зарплати витратилось 46. При нинішньому тарифі одержуваної нами компенсації недостатньо навіть для виплати заробітної плати. Скільки ви отримали у липні від реалізації пільги? Талон? 2 мільйони 480 гривень. 2 мільйони 480 на 3 гривні, так? Тобто 826 тисяч перевірилися. Скільки вам необхідно заробітної, ну, фонд заробітної плати на місяць? Зараз у нас 8,5 мільйонів. При повищенні це буде 9500. Мільйон півтора це нам додати фонду заробітної плати. Я вынесу вопрос на голосование. Прошу вас поддержать данный вопрос. Прошу голосовать. Кто за? Кто против? Кто против? Кто утримался? 5 человек утрымалось. У нас не хватает голосов. Вопрос не прошел.